Нетерпімість до корупції зняти з посади голову Полтавської обласної державної адміністрації Валерія Головка та його першого заступника. З таким проханням президент України Петро Порошенко звернувся до уряду. Про це повідомив на енергетичному форумі у Києві. До головка є претензії у національного антикорупційного бюро. За словами Порошенка, буде краще, якщо на час розслідування згаданих посадовців усунуть від їх обов'язків. В Країні має бути нульова толерантність до. Корупції. Останнє слово, звичайно, за судом. Але ми маємо створювати такі умови, щоб будь-які розслідування точно викликали суспільну довіру. І це є історичний шанс на зміни, який тепер отримала Україна. 22 лютого детективи Національного антикорупційного бюро обшукали кабінети і квартири голови полтавської облдержадміністрації Валерія Головка і його першого заступника Андрія Пісоцького. НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура підозрюють чиновників у отриманні хабарів в особливо великих розмірах.